свидания наш ласковый Миша Порошенко попрощався з Росією. Далі буде жорсткіше. Америка готує нові санкції для Росії. Басейн за 80 мільйонів чи стане Хокні найдорожчим живим художником. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На сході від початку доби близько десятка ворожих обстрілів. Під вогнем противника знову наші опорні пункти на Приморській ділянці та в Кримському на Луганщині. У штабі повідомляють про ускладнення ситуації поблизу Станиці Луганської. Напередодні бойовики 37 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Один український військовий поранений. Збройні провокації противника не вщухають практично по всій лінії зіткнення. Заборонені Мінськом 120-ті міномети окупанти застосували проти оборонців Кримського і Чермалика, а протитанковими керованими ракетами накрили околиці Гранітного. Із великого калібру бойовики цілять і по цивільних об'єктах. На Приморській ділянці зафіксовано черговий злочин російських окупантів проти місцевого населення. Після 15:30 з напрямку окупованого села Ужівка російсько-терористичні війська випустили 5 мін, забороненого Мінськими угодами 120-го калібру, по житловому сектору на східній околиці Водіно. На щастя, жертв та руйнувань немає. Місія ООН зафіксувала понад 80 випадків порушення прав людини в окупованому Криму. І більшість із них за останній рік. Це і безпідставні арешти, і викрадення людей, і навіть катування. Жертвами стали 167 осіб, йдеться у звіті управління Верховного комісара ООН. В 11 випадках свавільних арештів і затримань місце перебування людей і досі невідоме. Вступ до НАТО, можливе втручання Росії у наступні президентські вибори в Україні і посилення санкцій проти країни-агресора. На форумі Ялтинської європейської стратегії сьогодні обговорюють нагальні проблеми країн Східної Європи. Докладніше в матеріалі Даніїла Снісера. 15-ту конференцію Ялтинської європейської стратегії цього року спрямували на розв'язання проблем глобальних. Основне підґрунтя дискусії – події в Україні за останні кілька років. 5 років тому ми мали 10-ту конференцію в Ялті і в Криму. І зосереджувались переважно на асоціації з Євросоюзом. Майбутнє здавалося світлим. Але сталося не так. Загинула Небесна Сотня, тисячі полягли на Донбасі. Україна втратила територіальну цілісність. Тоді ми недооцінили критичність майбутнього. Саме тому сьогодні ми зосереджуємось на майбутньому усього, що є у світі. Головним спікером сьогодні був президент. Петро Порошенко говорив здебільшого про досягнення України, про успішну боротьбу з корупцією, успіхи у створенні єдиної церкви та неминучий вступ України до НАТО. Цьогорічний саміт Україна-НАТО підтвердив євроатлантичну перспективу великої європейської країни. І ініціатива зафіксувати курс на НАТО в Конституції – це не лише сигнал суспільству про твердість намірів. Це не лише намір зайвий раз помахати ручкою Москві. До свідання, наш ласкавий Міша. Возвращайся в свій сказочний ліс. Вступ України до Атлантичного альянсу підтримують і європейські політики. Та на думку колишнього генсека НАТО Андерса Фог Расмусена, стати повноправним її членом Україна наразі не готова. Я не знаю, коли Україна вступить у НАТО, але це трапиться у майбутньому. Україна стане його членом. І ми вирішили це у 2008 році на Бухарестському саміті. І це рішення не втратило сили. Тож, якщо Україна бажає бути в альянсі, Україна буде там. Але поки що Україна не повністю відповідає необхідним критеріям. Але прогрес за останні роки очевидний. Торкнулися політики й теми війни на Донбасі. За словами президента, Україна в жодному разі не підтримуватиме заклики до миру дипломатичним шляхом, якщо доведеться жертвувати кордонами держави. Ми ніколи не говорили про політичну автономію, про федералізацію, як дехто намагається це подати. Ні, Україна – унітарна держава, і ми ніколи не підтримаємо жодних намагань змінити структуру нашої країни. І не Москві, як і Вашингтону, вирішувати, якою бути Україні. Стосунки з Росією на форумі обговорюватимуть увечері. Зокрема, дискутуватимуть на тему втручання РФ в американські вибори. Даніл Снісар, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер».
Мільярд євро кредиту отримає Україна від Євросоюзу. Відповідну угоду підписала віце-президент Єврокомісії, виконувачка обов'язків українського міністра фінансів і голова Нацбанку. Як повідомили у Мінфіні, допомога від ЄС надійде двома траншами – по 500 мільйонів євро. Перший очікується вже цієї осені, другий – навесні 2019-го. Та спершу угоди має ратифікувати президент. До слова, з 2014 року Україна і ЄС реалізували три аналогічні програми макроекономічної допомоги. За цей період наша країна отримала від Євросоюзу 3 мільярди євро. Проєкт держбюджету 2019 сьогодні розгляне Кабінет міністрів на позачерговому засіданні. Відомо, що у новий кошторис мають закласти 300 мільярдів гривень на соціальну сферу, 200 мільярдів на оборону і 56 мільярдів на ремонт доріг. Крім того, в документі пропишуть збільшення прожиткового мінімуму, пенсії та мінімальної зарплати. Якщо уряд схвалить усі пропозиції, вже надвечір проєкт держбюджету внесуть на розгляд Верховної Ради. За законом це має відбутися до 15 вересня. Володимира Омеляна випустили на поруки, але змусили здати паспорти. Таке рішення сьогодні ухвалив Солом'янський райсуд. Поручителями міністра інфраструктури стали міністр молоді та спорту Ігор Жданов і нардеп Федір Бендюженко. Раніше обвинувачення вимагало для Омеляна ще й 5 мільйонів застави і заборони спілкуватися з деякими свідками. Нагадаю, 13 вересня НАБУ повідомило Омеляна про підозру в декларуванні недостовірної інформації. Сам міністр справу назве сфабрикованою, без жодного складу злочину, і пояснює її початком передвиборчої кампанії. Взяття на поруки – це не визнання або визнання вини. Це особисто моє зобов'язання, що пан Омелян буде з'являтися на допити, не буде там заважати чи впливати якось незаконним чином на свідків, не поїде і скриється від слідства за кордон. Тому я його знаю як професійного, чесного людини. Тому прийняв для себе таке рішення. В Одесі відбувся мітинг до річниці трагічної пожежі в дитячому таборі «Вікторія». Рік тому в вогні загинули три школярки, і ще близько 40 підлітків дістали травми. Під стіни мерії на акцію протесту сьогодні вийшли активісти і батьки постраждалих дітей. Вони кажуть, у тому, що сталося, є провина і кількох високопосадовців міськради, але тим досі навіть не оголошено підозри. На цій же площі пройшов і мітинг на підтримку мерії. В судах зараз розглядають 4 кримінальних провадження щодо пожежі у Вікторії. Проти директора табору, його заступника, а також проти інспекторів ДСНС, колишнього віцемера Одеси і субпідрядника, який відповідав за реконструкцію дерев'яних корпусів. Є люди, які підписали документи на будівництво, не перевірив, відповідають ли вони санітарним нормам. Є люди, які не устранили предписание, продолжая работать в этом лагере и принимая детей. При этом они не несут никакого наказания. У Дніпрі кількість хворих дітей зросла до 25, усі учні 62-ї школи. Позавчора через нездужання на навчання не прийшли 250 дітей. Симптоми – нудота, запаморочення, висока температура. Протягом доби ушпиталили 18 школярів. Лікарі вже з'ясували, в усіх гостра кишкова інфекція. У школі працює спеціальна комісія. Сьогодні за її рішенням їдальню закрили, а навчання призупинили до 21 вересня. Причини масового захворювання дітей розслідує і поліція. І знову біда з дорогами на Прикарпатті. Там руйнується автомобільний міст через річку Бистриця. Якщо він обвалиться, кілька тисяч жителів селища Битків опиняться відрізаними від районного центру. Чому місцеві чиновники не поспішають ремонтувати переправу, з'ясовували мої колеги. Ось так повільно з маневрами з боку в бік водії об'їжджають глибочезні ями та вибоїни. Їх на мості чимало, тому він радше нагадує сито. Ми бачимо вже такі вибоїни, де просто видно вже дно річки з моста. Видно желізобетонні конструкції. Вже фактично міст відділяється від дороги. Утворилася дуже велика тріщина. Місцевий житель Ярослав Прозак проїжджає тут по кілька разів на день. Каже, конструкція ходом ходить і будь-якої миті може просто завалитись. Це не місце чудо. Чудо. Ви полізьте під міст, як я їду в машину, як міст ходить. Розумієте, як він ходить? Ну що, так тяжко зметати, вже ті калабані позасипати. Батьків навіть хліб не завезуть, це село буде відрізане.
Іншого шляху на той бік річки немає, а отже дістатися до райцентру жителі 4000-го селища Битків можуть лише через міст. Якщо він впаде, відрізаними залишаться не лише місцеві. Не зможуть дістатися на роботу працівники Битків-Бабчинського нафтогазоконденсатного родовища, розташованого в селищі. Звели споруду ще 40 років тому, відтоді жодного ремонту. А тут буквально, я знаю, 3-4 машини асфальту, щоб це застелити. Чекають, поки воно повністю все упаде, може тоді, я знаю, більше грошей треба. В аварійному стані не тільки асфальтне покриття. Найбільшу небезпеку становлять опорні конструкції мосту. Ще кілька років тому тут був сільський пляж, на якому відпочивали місцеві. Сьогодні все забрала річка. Стрімка вода і далі продовжує руйнувати берег, а разом з ним – опори автомобільного моста. Якщо нічого не робити, то вже наступний паводок міст може й не пережити, кажуть сільраді. Торік приїжджали шляховики, та недоліків не побачили, більше не з'являлися. Зверталися до обласної ради всі інстанції, де тут могли. У нас і районна обласна рада нічого не може вирішити. Якщо раніше всі мости в області були підпорядковані службі автомобільних доріг, то від початку цього року в рамках децентралізації за них відповідає обладміністрація. Але коштів на реконструкцію тут не мають, адже сьогодні на Прикарпатті невідкладного ремонту потребують майже 70 таких мостів. Жанна Тучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Дотримання мінських домовленостей та право переселенців голосувати. Ці питання сьогодні у Верховній Раді обговорював спецпредставник США з українських питань Курт Волкер з лідерами і депутатами парламентських фракцій. Засідання провели без камер, проте депутати запевняють, обговорення було ефективним. Акцентували увагу на тому, що тільки путь договоренності, тільки мирний путь може являтися ефективним, в тому числі на основі мінських соглашень. Также был большой разговор на тему, что у нас минимум 2 миллиона беженцев с Донбасса. И мы акцентировали внимание на важности принятия наших законов, которые фактически уравнивают переселенцев с Донбасса с остальными гражданами Украины и даст им возможность проголосовать на выборах. Відійти від популізму і розпочати діалог між різними політичними силами, радить українським парламентарям керівник місії ЄС щодо підвищення інституційної спроможності Верховної Ради Пет Кокс. Про це він заявив під час зустрічі з представниками опозиції. Народні депутати поскаржилися, що в парламенті порушуються правила формування порядку денного. Опозиційний блок не отримав передбачених законом України квот на керівництво комітетів, інші керівні посади, так воно і відбувається. Темпи розгляду поправок до виборчого кодексу говорять про те, що влада робить все, щоб нову виборчу систему з відкритими списками, пропорційну систему, не буде прийнято. Нашої з вами допомоги потребує родина із Сум. У 8-річної Ксенії вроджений фосфат-діабет. Через це життя дівчинка постійно залежить від дорогих препаратів. Нині для чергового курсу лікування потрібно 150 тисяч гривень. Але самостійно зібрати такі гроші рідні не в змозі. З дитинства 8-річна Ксенія мріє стати балериною, але вроджена хвороба фосфат-діабет заважає дівчинці розвиватися і вільно рухатися. Через порушення обміну речовин і погане засвоєння фосфору Ксенія постійно залежить від медикаментів. Наша основна задача – це підібрати то необхідне кількість лікарств і забезпечити дитину тим кількістю фосфору, якого не вистачає їй в організмі. Этот прием препаратов, к сожалению, пожизненный. Мы начинали лечиться с 3 таблеток препаратом фосфора. Сейчас она принимает фосфора 10,5 таблеток. Альфа-Д3Т она принимает 3 таблетки. Останні 4 роки Ксенія живе за чітким графіком. Півдня дівчинка проводить у спеціальному корсеті, цілу ніч в ортезах, взуті для вирівнювання ходи. Окрім цього, змучена по кілька разів на день приймати препарати, адже без цих заходів користь усього лікування зведеться на нівець. До 16-го року дитина практично вона не росла. У неї були деформовані спинка, ножки. Вона була дуже вяла, відмовилась ходити. В основному я її носила на руках. У нас вже є сколіотична осанка і усилений поясничний лордоз у неї є. Вона жалується, коли встає на болі.
на ножках. Наразі запасів препаратів у родини вистачить лише до 10 жовтня. Переривати лікування небезпечно, адже стан здоров'я дитини може різко погіршитись. А часу, щоб закупити ліки, вже обмаль. Що це може бути взагалі інвалідний візок. Тобто дитина може втратити ходу, якщо вірно її зараз не лікувати. Цій дитині лікарня Охматдит може проводити безкоштовні, але досить важливі обстеження, але цій дитині, звичайно, треба ще спільний моніторинг лікарів за кордону. Курс лікування в Ізраїлі коштує 150 тисяч гривень. Таких грошей у рідних дівчинки немає. Втім, батьки сподіваються, що світ не без добрих людей, і їхня донька таки зможе й далі боротися з хворобою, аби втілити власну мрію. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькій Ксенії можете і ви. Реквізити банківської картки мами дівчинки і контактні номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Більше інформації можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Сполучені Штати працюють над новими, максимально жорсткими санкціями для Росії через отруєння Скрипалів у британському Солсбері. Про це у Конгресі повідомила помічниця держсекретаря з економічних і ділових питань Маніша Сінг, пише агенція Bloomberg. За її словами, це відповідь на відмову Росії надати доступ до своїх хімічних об'єктів. Новий пакет обмежень запровадять уже в листопаді. До нього включать банківські санкції, заборони на постачання оборонної продукції та фінансової допомоги. У Нідерландах затримали двох російських шпигунів, які намагалися викрасти дані у справі отруєння Скрипалів. Обох вислали до Москви. Цю інформацію публікували місцеве голландське і швейцарське видання з посиланням на власні джерела. Подробиць не повідомляють, пишуть лише, що сталося це на початку року. Росіяни прямували до Швейцарії. Там вони збиралися здобути дані з лабораторії у місті Шпіц, яка, зокрема, розслідує хімічні атаки в Сирії, а також отруєння подвійного агента Сергія Скрипаля, його доньки, нервово-паралітичною речовиною «Новичок» у Солсбері. Потужний ураган Флоренс дістався узбережжя США, а до Філіппін наближається супертайфун Манхут. Детальніше в нашому міжнародному огляді. 188 тисяч будинків у Південній та Північній Кароліні знеструмив ураган Флоренс. Вулиці прибережних міст затопило морською водою. Стихія рухається суходолом, швидкість вітру всередині сягає 150 кілометрів за годину. Потужність урагану слабшає, але метеорологи радять місцевим не розслаблятися. За прогнозами, Флоренс може принести повені з підняттям рівня води до 4 метрів. Боротися з наслідками негоди до регіону спорядили 20 тисяч рятувальників. 9 тисяч людей евакуювали на півночі Філіппін через наближення супертайфуну Мангхут. Ще понад 5 мільйонам, які живуть у зоні удару стихії, наказали не виходити з будинків. Із моря вивели риболовецькі судна. У прибережних частинах країни уже йдуть зливи. Метеорологи попереджають, вони можуть призвести до затоплень та сувів ґрунту. Влада попереджає про штормові хвилі заввишки до 7 метрів. Очікують, що супертайфун ударить по островах уже завтра. Тисячі сімей у центральному Бангладеш покинули свої домівки унаслідок обвалу берегів річки Падма. За інформацією місцевої влади, за останні кілька днів водна ерозія поблизу міста Нарія стала особливо руйнівною. Під воду пішли прибережні домівки, лікарні, школи та храми. Мешканці покинутих територій звинувачують владу в поганому догляді за водоймою. На одному з пляжів грецького острова Закінтос на відпочивальників обвалилася скеля. Семеро людей постраждали. Одна жінка дістала тяжку травму хребта, але її життю наразі ніщо не загрожує. Під уламками нікого не знайшли. Рятувальники та берегова охорона оглянули пляж, аби попередити можливий обвал каменів. Глобальна науково-популярна конференція стартувала напередодні у столиці. Американські та українські вчені ділилися найновішими відкриттями у галузях клімату, астрофізики, нано- та біотехнологій. А ще влаштували виставку наукових стартапів та винаходів. Катерина Сиривкова усе бачила. Милуватися зоряним небом та водночас вивчати його. Саме для цього молоді науковці з Черкас створили пристрій із назвою «Зорі». Ви берете з собою зорі. И берете семью и едете на природу ночью. Вот. Включаете его, берете телефон, выбираете звезду, планету, космическую станцию, что вы хотите увидеть. И он лазерным лучом показывает на небе этот объект. Лазер зорі б'є майже на 10 кілометрів угору. Проте науковцям ще варто попрацювати над точністю.
берете пальчиками здесь и здесь. А це портативний електрокардіограф. Ще одна українська розробка. Він за 2 хвилини аналізує роботу серця. Люди попадають вже в клініку, коли щось случилось. Дуже важливо мати інформацію зарані. Тобто він обнаружує начальні признаки змінення в роботі серця, які ще не проявляються на звичайній електрокардіограмі, тому що тут применен інноваційний метод обробки. Результати кардіограми можна не тільки вивчати самому, а й одразу надіслати своєму лікарю. Краще у світі електровелосипеди теж робить українська компанія. Цей двоколісний занесений до книги рекордів Гіннеса. Він може проїхати 380 кілометрів на одному заряді батареї. І це лише частина винаходів, представлених на виставці. Нужно в Украине науку популяризировать, рассказывать о ней, понятным языком, потому что наука это абсолютно захватывающе. И мы ждем, что это как-то вдохновит других людей, и подростков, и студентов, и взрослых людей. Им захочется тоже что-то такое создавать. Поділитися досвідом приїхали найсильніші вчені світу. Майкл Хес працює в НАСА. Його обов'язки – стежити за здоров'ям астронавтів, інженерів та науковців космічного центру. Я розповідав про біологічні та медичні проблеми, з якими стикаються астронавти, і про те, як саме ми обираємо їх для космічних подорожей. Найважливіше для астронавта – бути технічно досконалим, уміти працювати в команді та швидко вчитися. Науково-популярна конференція триватиме сьогодні. Залучать до неї понад 500 учасників. Катерина Срокова, Богдан Саврудський, новини, телеканал «Інтер». Засновник компанії SpaceX Ілон Маск підписав перший контракт на туристичний політ навколо місяця. Про це йдеться на офіційній сторінці SpaceX у Твіттері. У дописі наголосили, що це важливий крок для всього світу і для тих, хто мріє побувати у відкритому космосі. Компанія вже визначила першого добровольця, який здійснить подорож навколо супутника Землі. Його ім'я оголосять 17 вересня. У Нью-Йорку на торги виставили найдорожчу у світі картину, написані нині живим автором. Полотно 81-річного британського художника Девіда Хокні «Басейн з двома фігурами» планують продати за 80 мільйонів доларів. Якщо на нього знайдеться покупець, то Девід Хокні стане найдорожчим меценатом ще за свого життя. Зараз цей рекорд належить американському поп-арт-художнику Джефу Кунсу. У 2013 році його надувного собаку Orange Balloon Dog продали на аукціоні Крісті за майже 58,5 мільйонів доларів. А літня жителька Київщини відроджує давнє українське мистецтво. Ніна Федірко володіє унікальними техніками вишивання, якими користувалися ще наші прапрабабусі. Такими орнаментами оздоблює полотна, сорочки і килими. Знають її роботи далеко за межами України. Анастасія Старовойт познайомилась з майстриною. Благослови всіх входящих в цей дом, окрилі всіх, хто виходить з нього, і дай мир навіки всім, хто в ньому остається. Цими словами Ніна Іванівна зустрічає кожного гостя у своїй оселі, яка радше схожа на музей вишивки. Сотні полотен, ікон, рушників та вишитих сорочок. І це лише частина. За своє життя Ніна Іванівна вишила тисячі робіт. Частина робіт знаходиться на моїй малій батьківщині у Веприку Чернігівської області, де я народилася. Частина пішла за кордон. До речі, весільні рушники пішли в Китай, Малайзію, Болгарію, Румунію, Польща, Канада, в Ленінград пішли, у Львів. У доробку майстрині 180 технік вишивання. Зубці, козлики, обманка, солов'їні вічка, смарічка, вівсик, верхоплут – усіх не злічити. Особлива гордість – мережки. Крім того, Ніна Іванівна – єдина, хто знає забуті техніки, яким вже кілька століть. Це з альбома випуску 1700 року. 1700-го – це десь 16-те, 15-те, 17-те століття. Це давні візерунки. Там взагалі цікаво робиться з такими переливами, наприклад, листок з таким переливом, не наче чорний кольор, а кажеться, наче сірий, або ось візьміть отой. Там тільки 2 кольори, а кажеться, що там дуже багато кольорів. Грошей за свої роботи майстриня не бере, часто просто дарує. Особливо вишиванку, адже вважає, що вона має бути в кожного українця. А весільні рушники Ніни Іванівни – ціла історія для кожної пари.
Я їх ставлю на зелену дорогу життя. Зелена. Тут червоного кольору нема. Зупинятися на життєвій дорозі не можна. Але трошки є жовтого, вкраплення жовтого. Жовтий кольор означає, будь у житті бувають всякі перешкоди. Все може помішати, але не треба зупинятися, а йти вперед. За понад 60 років безперервної роботи над вишивкою Ніна Іванівна має десятки винагород і звання заслуженої майстрині народної творчості. Мріє лише про одне – власний музей, який, попри обіцянки, так ніхто й не допоміг відкрити. Жінка сподівається, що тисячами її робіт таки будуть милуватися ті, кому не байдужа народна творчість. Анастасія Старовойт, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». І на цю годину у нас все. О 20-й чекайте Олексія Ліхмана з програмою «Подробиці тижня». А я бажаю вам гарного вечора і вдалих вихідних.